Доброго ранку, 8 година. На каналі Поділля Центр. Час новин. В студії ведуча Світлана Поробок. У Гвардійському Хмельницького району вшанували пам'ять євреїв, загиблих під час погрому 18 лютого 1919 року. За словами представника Хмельницької іудейської релігійної громади Семена Мільмана, гайдамаки війська Івана Семесенка після погрому в Проскурові дісталися Фельштина, теперішнього Гвардійського, та порубали шаблями третину єврейського населення селища. Юноши и девушек, стариков и младенцев, которые убиты были с ужасной жестокостью там, где жили они. В Фельштине погибло 450 человек. В Фельштині 450 людей вони зарубали шаблями, найменшій дитині – півтора роки. Їх всіх порубали на смерть. Є цілі списки сімей, де було по четверо, по п'ятеро дітей. Ще 180 людей були скалічені і за деякий час 100 з них померли від ран. Всі разом – це близько 600 чоловіків, жінок та дітей. Це третина єврейського населення Фельштина. Тут війська Семесенка ще й грабували. В Проскурові в них не було такого наказу тільки вбивати. А тут скільки збалтувань було, скільки награбовано. Зараз у Гвардійському, каже Семен Мільман, немає жодного іудея, і відновити єврейського громаду вже неможливо. А 100 років тому в селищі проживало 2 тисячі євреїв із 3 тисяч усіх жителів. Вони були ремісниками та торговцями, власниками понад 20 мануфактур. Їх винищили війська Семесенка, каже директор Гвардійського НВК Юрій Федоров, за підтримку більшовицького режиму. Це колишнє іудейське кладовище села Фельштин Хмельницького району. Тут і захоронені жертви погрому 1919 року. Тут був іудейський цвинтар, і тут, каже Юрій Федоров, справедливо було встановити пам'ятник загиблим під час погрому. Тут трошки більше були пам'ятників, яких можна було бачити, але час бере своє. 41 рік відбилося. Моя мрія – відновити, створити пам'ятку і перш за все зробити меморіал пам'яті про невинно вбитих і пам'ять про той народ, який довго проживав на цій землі. Настоятель парафії Римо-католицького храму Святого Войцеха в Гвардійському отець Петро Глувка зібрав дані про погром, загиблих під час погрому та українців чи поляків, які намагалися врятувати євреїв від шабель гайдамак. Такі приклади не поодинокі, каже отець Петро. Священик написав та видав про це брошуру «Століття жертв від Проскурова і Фельштина до Небесної Сотні». Я просто розмовляв зі старожилами, питав їх, як вони, ну вони передусім згадували Другу світову війну, але хтось там, деякі люди, щось пам'ятали, що було 100 років тому. На мітингу представників фонду Хесед Беш зачитували спогади євреїв, які вижили після погрому та емігрували до західних країн. А теперішні жителі Гвардійського запалили свічки пам'яті та помолилися за вбитих. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Понад 100 підшивок районних газет Хмельницької області 1950-60-х років та наукові видання української діаспори передав Державний історико-культурний заповідник Межибіж обласній універсальній науковій бібліотеці, повідомляє директор заповідника Олег Погорілець. Це газети, серед яких видання районів, яких уже немає як адміністративних одиниць – Антонінського, Ганопільського, Фельштинського, Солобковецького, Меджибіського. За словами Олега Погорільця, газети після реставрації і наукової обробки будуть доступні читачам. Стосовно видань української діаспори Канади та Сполучених Штатів Америки, то в них про історію боротьби за незалежність та державність у 1917-21 роках та русифікації України в радянський час. Півсотні спортсменів змагалися у Хмельницькому на чемпіонаті обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» з тхеквондо. До участі запрошували юнаків та дівчат 2 вікових груп, а також кадетів та юніорів, повідомляє президент Хмельницької обласної федерації тхеквондо ВТ, заслужений тренер України Сергій Пісоцький. Це як старт перед дуже серйозним стартом, це чемпіонат України, який відбудеться 20 березня. До цього, що ми зробимо 2 старти школи спорту в Києві обов'язково і Combat Games, це нові змагання, це відбір на всесвітній Combat Games, який відбудеться літом. Команда буде формуватись Після цих дуже серйозних змагань. Перше і головне – це відбір, старт для того, щоб ми могли продивитись наших спортсменів, в якому вони зараз стані, для того, щоб убрати помилки і йти вперед. Заступник голови обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» України Геннадій Домбровський каже, дітей треба активно долучати до занять спортом.
Динамо – пріоритетні види – це види єдиноборств, тому що Динамо – це спортивне товариство правоохоронних органів, ну і, звичайно, є пріоритети. Сьогодні це вже традиційно проводяться ці змагання, в яких приймають участь юні таеквондисти нашого міста, області. І, звичайно, серед них, ми думаємо, будуть в майбутньому не тільки чемпіони, але й, скажімо так, майбутні працівники правоохоронних органів, тому що ми в цьому плані роботу теж проводимо пропагандистську. А на сьогоднішній день їхнє головне завдання – це, звичайно, перше – поменше сидіти в інтернеті, тому що я розумію, що діти повинні бути обізнаними, але на першому місці все-таки повинно бути здоров'я. І якщо вони дуже багато будуть проводити часу за цими всілякими айтішними гаджетами, здоров'я в них не прибавиться, це вже є практика. На цьому ми з вами прощаємося. Я передаю словом колегу з ранкової програми, а ми з вами зустрінемося о 8:30.